Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Починаємо випуск зі зведення з зони проведення антитерористичної операції. На сході російсько-окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. За минулу добу зафіксовано 84 обстріли. Одного нашого військовослужбовця поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська з наполегливим цинізмом в односторонньому порядку продовжують порушувати Мінські угоди, використовуючи артилерію та міномет. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії загарбники обстрілювали Широкине. З мінометів калібру 120 та 82 мм Водяне, Гнутове, Павлопіль, Новотроїцьк. З гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Талаківку, Павлопіль, Водяне, Новотроїцьке, Широкине, Гнутове. БМП окупантів вели вогонь по Широкиному, також Водяному та Лебединському. Снайпер по Талаківці. На Донецькому напрямку танк неодноразово вів вогонь по Авдіївці. Зі 120 та 82-мм мінометів загарбники обстріляли Троїцьке, Новолуганське, Луганське, Верхньоторецьке, Опитне, Авдіївку, Шахту, Бутівку та Водяне. З гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Пісках, Зайцевому, Луганському, Кам'янці та Троїцькому. На Луганському напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів по Новоолександрівці, Станиці Луганській та Валуйському. Лобачеве обстрілював снайпер. Загалом зафіксовано 84 обстріли, одного нашого військового поранено. Стерильної чистоти потребують не лише лікарі, а й, як виявилось, десантники. В одному з навчальних центрів високомобільних десантних військ організували кваліфікаційні збори техніків-інженерів. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Білі халати носять не лише лікарі чи науковці, але й інколи десантники. У 199-му навчальному центрі ВДВ проходять кваліфікаційні збори техніків-інженерів, які відповідають за парашутні системи та спеціальні прилади. Їхня робота теж потребує стерильної чистоти. Життя і здоров'я парашутиста залежать від багатьох чинників. Однак чи не найважливішою є надійність приладу, який у разі необхідності допомагає автоматично розкрити парашут. Принцип роботи даного приладу, він є часовим механізмом, який через визначений інтервал часу, тобто 3 секунди, спрацьовує і відкриває закриваючий пристрій на парашутній системі, що дозволяє ввести в роботу десантно-парашутну систему. Учасниками зборів є понад півсотні фахівців, які забезпечують виконання десантниками стрибків. Вони удосконалюють свої знання і вміння під час теоретичних і практичних занять. Ми зібралися для того, щоб деяким особам надати допуск до самостійної роботи, деяким продовжити допуск до самостійної роботи. На даній точці ми перевіряємо прилад, працювання приладу за часом. І після цієї перевірки він дивиться, якщо прибор спрацював в даному діапазоні, він дозволяє цьому прибору далі працювати на парашутно-десантній техніці. По закінченні навчального курсу учасники зборів здадуть спеціальний іспит, аби отримати дозвіл обслуговувати парашутні системи і забезпечувати десантування особового складу і техніки. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. Справа матері бійця АТО Олени Подолян, яка звернулася до поліції щодо погроз від сусідів, під контролем Миколаївської прокуратури. Детальніше в матеріалі Олени Міщенко. Про це повідомив перший заступник голови обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь після розмови з прокурором Миколаївської області Тарасом Дунасом. Нагадаємо, у Первомайську мати бійця АТО, що воює на сході країни, Олена Подолян, заявила, що потерпає від погроз сусідів. Місцева поліція не реагувала. Тоді жінка звернулася до Генеральної прокуратури України. Мене переслідують два сусіди – Білокур Максим і Новоміцький Олександр. Вони вже два рази нас підпалювали, палили машину, палили хату. Вони заходять у двір, заходять у хату і збивають чоловіка. Вони кричать по всій вулиці, що в якій дорбині, в якому пакеті привезуть голову мого сина, який знаходиться в зоні АТО. За інформацією Первомайської місцевої прокуратури, за фактом підпалу автомобіля було відкрито 4 кримінальні провадження. Триває слідчі дії та необхідні експертизи. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївська районна державна адміністрація ухвалила рішення закрити Радсадівський соціально-реабілітаційний центр через брак коштів на його утримання. За рік установа потребує 1 мільйон 150 тисяч гривень, яких в районі немає. В Радсадівському соціально-реабілітаційному центрі освіту та соціальну підтримку отримують діти-сироти, діти без батьківської опіки і малеча, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Ще у 2010-му пришкільний інтернат реорганізували в соціально-реабілітаційний центр. За цей час реабілітацію та соціальну допомогу отримали понад 150 учнів. У нас зараз склалася ситуація по поводу ліквідації Радсадівського центру. Очень печальная, потому что вы видели, база у нас какая для вот таких детей, что действительно мы можем работать в этом направлении, продолжать. И я сомневаюсь, что на нынешний день у нас все так хорошо в Миколаївському районі по состоянию вот детства. В Україні активно проходять реформи. І Миколаївський район не виняток. В рамках децентралізації та об'єднання територіальних громад фінансовий ресурс передано на місця. Це означає, що районний бюджет схуднув. Миколаївської райдержадміністрації прийнято рішення про ліквідацію даного центру. Вона прийнято тільки з однією, скажімо так, складовою – це недостатність фінансування. Ми всі розуміємо, що створені вже територіальні громади, які частину фінансування забрали до себе. Наразі вихованців реабілітаційного центру повертають до їх проблемних батьків. Звісно, тих, у кого вони є. Влада аргументує ліквідацію закладу наявністю вільних місць в інших установах такого типу. То що буде з дітьми, для яких вкрай необхідна реабілітація та соціальний захист? Це буде той ж самий центр, юридична особа, яка просто розширить свої повноваження. Це, наприклад, це буде збільшена кількість місць дітей, не 80, як на даний час є, а вже, наприклад, на хоча б 30-40 дітей збільшити, тобто 120. І, звісно, що якщо буде фінансування. Чи варто створювати нові реабілітаційні центри за наявності працюючих старих? Та чи не доцільніше оптимізувати роботу вже існуючих? Вирішуватимуть депутати обласної ради вже на наступній сесії. Відкритим лишається питання, що робити вихованцям закладу, поки на горі обговорюватимуть їх майбутнє. Олександр Гордієнко, Яна Покидько, телевізійні новини Миколаївщини. Зв'язок ляльок і книжок. В обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрилась виставка Олени Маркітан. Роботи художниці бачила й наша знімальна група. Лялька в житті Олени Маркітан з'явилась дещо несподівано. Викладаючи в художній школі, повинна була пояснити учням, як робиться лялька. Тому сіла робити її власноруч. І ця справа затягнула художницю. Я ізобретала сама якісь состави, якісь матеріали. Потом позже стали появляться уже специальные художественные материалы. Ну, были такие эксперименты с каких-то с гипсом, там какие-то смеси я делала. Робота над лялькою потребує багато часу. За рік Олена Маркітан робить 3-4 ляльки. Але які? Витончені силуети, легкі, готові до злету янголи. Багато міфологічних персонажів. Саме вони і стали відправною точкою для організації виставки в обласній науковій бібліотеці. Когда мне библиотека Гмирёва предложила сделать выставку, я стала думать, какое отношение мои куклы имеют к книгам, к литературе. И оказалось, что где-то треть из моей коллекции, в общем-то, имеет отношение, как-то они вышли из литературы, потому что это образы из мифологии, из Библии, из сказок. Давньогрецькі персонажі, русалка, янголи, а на одній з полиць присів ще й книжковий герой Ворохтун. Вигадала його миколаївська письменниця Інеса Завялова. Задум створити ляльку виник після знайомства художниці з книгою. Я була на виставці в іншій бібліотеці і побачила ляльки. І запросила на презентацію книжки в центральну бібліотеку. І мені Шури Кобери дитячу, так? І Єлена Ніколаївна була на презентації, вона читала книжку. І потім вона мені написала, що ось так склалося, що якраз, по-моєму, троїця була. Вона мені написала, що родилася ідея «Душа Ворохтуна». Ляльковий Ворохтун відрізняється від того, яким його зобразили художники у книзі. Це була дуже вдала робота. Вона так співзвучно, точно
співпало із такою якоюсь моїм баченням цього героя. Безумовно, що у кожного, хто читає книжку, є різні погляди. Ось художник так створив, це Ксенія Калмикова зробила. Єлена Ніколаївна побачила трохи, може, по-іншому його. До речі, зв'язок ляльок і книг підкреслює те, що встановлені роботи Олени Маркітан не тільки на полицях, а й на книжках. Останні послугували такими собі постаментами для лялькових книжкових персонажів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І від учора у православних розпочався Великий піст. Він триватиме 48 днів та завершиться 16 квітня у свято Великодня. За статистичними даними, Великого посту дотримуються близько 25% населення України, серед яких більшу частку становлять жителі західних областей. І тут виникає питання, чи настільки корисним для нашого організму є дотримання пісної дієти. Медики наголошують на тому, що невживання тваринних білків значно покращує мікрофлору кишківника і зазначають, піст – це аж ніяк не голодування. Це дробне харчування рослинного походження. Безперечно, на першому місці стоять клітковина, і це фрукти і овочі, які готовлені в свіжому вигляді. Далі йдуть квашені, а вже потім приготовлені термічні, там, запечені, засмажені. До речі, більша частина овочів під час Великого посту вживається сирими. День потрібно починати зі склянки чистої води. Перший тиждень варто взагалі обійтись навіть без вареної їжі. Якщо ж вирішили варити, то тут на перше місце виходить добре відоме блюдо. Тих, які вже йдуть з приготовленням, на перше місце займають каші. Но каші готовляться так, не слізеобразні, а наоборот, щоб вони були розсипчаті. І бажано без солі. Тобто вся піща і їда повинна бути прісна. Гречка, пісний плов, горохова каша – вибір великий. Тим більше, що в супермаркетах стали з'являтися окремі полиці, де розміщені саме пісні харчові продукти. Здавалось би, півтора місяця Великого посту протриматися на такій дієті неважко. Але медики радять не поспішати постити. Людина, яка перша хоче постити, вона повинна знати, що вона майже практично здорова, що цей піст їй не зашкодить. Тому що є такі люди, яких, наприклад, цукровий діабет, або ж якісь там камешки в жовчному міхуру, або в нирках є камінці, а людина це не знає. Або якісь другі хронічні запалення, вираз кашлунку, або там хронічні запалення кишківника, то перш чим почати піст, вона повинна себе обстежити. Однак, безперечно, тримання посту є корисним для нашого організму. З допомогою постування навіть можна покращити свій стан при деяких хворобах. Є такі захворювання, які показані навіть для посту. Це різничний там метаболічний синдром, ліпідний дістрес синдром, ожиріння, якісь обмінного типу захворювання. В тому числі цукровий діабет другого типу, де є метаболічний синдром. Тож постуйте, але обережно. І не забувайте, що протягом посту варто обмежувати себе не лише їжею тваринного походження, а й намагатись позбавлятися поганих думок, більше робити добрих справ. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події. Про них вже розповім вам о 19:00, тож лишайтеся із нами.